Як із авто зробити ракету? Американські фахівці доклали руку до британського прототипу Ariel Atom 3. Разом із купою вдосконалень машина отримала і нове ім'я Atom 700. Тепер екзоскелетна рама ховає в собі форсований двигун EcoTec 4 з об'ємом 2 літра і вихідною потужністю 700 кінських сил. Це дозволяє машині розігнатися до сотні менш ніж за 3 секунди. Покращення торкнулися і підвіски та вихлопної системи, що позитивно вплинуло на динаміку авто. Але конкретні цифри поки що тримають у таємниці. Єдине, що відомо, це рекомендація від виробника. Перед тим, як сідати за кермо, треба пройти спеціальний тренінг із керування саме цією машиною. Ціна також лишається в секреті, однак вона точно буде вищою за вартість базової моделі, тобто більшою 52,5 тисяч доларів.